тишине этих скандалов кабинет министров взял и отменил порог верхнего предела стоимости газа для населения. Он был, а его взяли и отменили. Неправда. Кабмін скасував постанову про граничні ціни на теплову енергію та гарячу воду, проте не на газ. А зачем этот верхний предел? Ринок. Ринок Європи, ринок міра, указання Вашингтона, указання Міжнародного валютного фонду. Неправда. Ані Міжнародний валютний фонд, ані Сполучені Штати не роблять такі вказівки. Хіба що в меморандумі з МВФ уряд зобов'язався відкрити ринок газу для населення. В результаті ціна може рости до безкінечності. Неправда. Ціни для населення не будуть рости до безкінечності, адже з ростом цін буде зростати і кількість людей, які будуть отримувати субсидії на комунальні послуги. Тож для все більшої кількості людей ціна на газ буде нижчою.